як почався процес пропозиції щодо реорганізації, була винесена ще задовго до грудня місяця, оскільки вона обговорювалася ще на тих комісіях, які були створені після першого припроводу, що стався в центрі. Тому говорити, що ця робота почалася тільки в грудні, я з вами абсолютно згодна. Оскільки щодо пропозицій, які можуть бути винесені профільним департаментом або департаментом освіти і науки, ми можемо його виносити на профільну комісію. Тобто і зараз ми можемо з вами це обговорити і прийняти.